Продовжуємо випуск. На жаль, в нашому житті знаходиться місце і для сумних та навіть ганебних вчинків. В Запоріжжі щодня є робота для правоохоронців і рятувальників. Нетверезий водій збив неповнолітню дитину та її матір. Житель Гуляйполя зібрав цілий арсенал зброї на лінії фронту, аби нажитися. А в обласному центрі викрили чергових банківських шахраїв, що у такий час не гребували забирати останнє у довірливих українців. Про ці та інші події в Запоріжжі та області – далі у зведенні коротких новин. В Запоріжжі викрито та ліквідовано шахрайський кол-центр, понад 70 працівників якого чистили банківські картки громадян. Аферисти представлялись співробітниками банків і в телефонній розмові змушували громадян повідомляти особисті дані та паролі від карток. Одна з постраждалих в такий спосіб втратила понад 150 тисяч гривень. Проведено обшуки. Вилучено 94 системних блоки, 14 ноутбуків, 11 мобільних телефонів. Винних обов'язково буде покарано. В Олександрівському районі Запоріжжя задокументовано роботу чергового нелегального закладу для азартних ігор, що був розташований у підвальному приміщенні багатоквартирного будинку та функціонував у режимі конспірації. У результаті обшуку вилучено 8 ігрових автоматів, телефон, банківські карти, гроші тощо. А двом відвідувачам вручено повістки у військкомат, аби спрямувати їхню енергію та азарт в корисне русло. У Запоріжжі нетверезий водій збив неповнолітню дитину та її матір. Дорожньо-транспортна пригода сталася 29 листопада у Шевченківському районі міста. Поліцейські затримали зловмисника та звертаються до свідків ДТП з проханням надати свідчення або відеозаписи, звернувшись за телефоном 102. На вулиці Північне шосе Заводського району Запоріжжя водій легковика, не впоравшись з керуванням, скоїв зіткнення з транспортною зупинкою, в результаті чого його затисло понівеченими конструкціями автомобіля. Співробітники ДСНС деблокували 31-річного власника транспортного засобу та передали його працівникам швидкої. Гранати, автомат Калашникова та близько 270 набоїв різного калібру зберігав житель Гуляйполя на території свого домоволодіння. Цей міні-арсенал чоловік зібрав на лінії фронту після відступу окупантів. За словами правопорушника, трофеї він зберігав з метою самозахисту. Правоохоронці вилучили зброю та відкрили кримінальне провадження. Рятувальники здійснювали оперативне реагування на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, загасили пожежу в кімнаті житлового будинку на вулиці Парашутна в Комунарському районі Запоріжжя. Внаслідок події загинув 83-річний власник будинку. На вулиці Космічній Комунарського району відбулося займання металевої споруди на загальній площі 20 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу. Жертв та постраждалих немає.